Я приїхав до Кривого Рогу, аби дізнатися, хто та за скільки зараз продає честь мундира. Василь та Олег служать у 17-й танковій бригаді. Обидва пройшли АТО, але зараз чекають на суд у справі їхнього самовільного залишення частини. Навідник за фахом Василь поїхав у лікарню до вагітної дружини. З 20.07.17 в частину військову я прибув 25.08.15. Ну, приблизительно десь місяць мене я відсутствував. Ну, перед цим я повідомляв своє начальство і все остальне, що я в лікарні, привіз бумаги, все, ну, подали мене в СЗЧ. Подібне сталося і з водієм-механіком Олегом. Він залишив частину без відома командування. Свою провину солдати визнають. Да, у мене був самовол один місяць, тобто, як я змінився снаряд і поїхав додому, тому що, ну, там свої сімейні проблеми, тобто, як би, ну, не сообщив, ну, командування. Хлопці стверджують, раптом військова прокуратура домалювала їм аж по 2 місяці відсутності у частині та почала погрожувати 5 роками ув'язнення. Ось я ж говорю, тут не совпадіння взагалі. Але несподівано під час розмови з дізнавачем і прокурором обом бійцям запропонували пом'якшити покарання. Звісно, не задарма. Зразу вивели на задні двері, сказали, що вашому ділу, щоб угоду словно отримати, ми вам 5 000 даєте, ми вас покриваємо, типу 5 000 даєте гривень, годословно получаєш і ти свободен. І це не поодинокий випадок хабарництва у військовій прокуратурі Кривого Рогу, додають солдати. За їхніми словами, здирники діють украй зухвало. Якщо немає грошей, бійці ведуть до банку взяти кредит на хабар. Це не я перший, не останній, вон є люди і по 7 500 вже поплатили. Ну, то есть они даже не боятся ничего вообще. В банк с нами дознаватель ходил. Ну, получается, прокурор там, ну, тоже в той упряжке, ну, дознаватель, ну, сам все делает дознаватель там. На зрозумілий кредит Олег та Василь вішати на себе не захотіли, та намальовані шантажистами тюремні строки все ж лякали. Тому чоловіки звернулися по допомогу до волонтерів. Прийшли і від душі розказали, що відбувається взагалі у них, що за ситуація. Звичайно, ми були вкрай збентежені такою взагалі розмовою. Звичайно, ми були дуже обурені. Ми зателефонували, звичайно, в СБУ, в наше місцеве. Волонтери закликають усіх бійців, хто стикався з таким відвертим здирництвом, звертатися по юридичну допомогу. Може, це і не єдині випадки, ми так чули, але по факту, це вперше у нас таке було. Хлопці бояться взагалі говорити таку правду. Звернулися і до правозахисників із Дніпра. Юристи кажуть, справа шита білими нитками. В обвинувальному акті і дати не співпадають, і свідчення перекручені. Словом, чимало неточностей. На лице маніпуляції такі, коли неосвідомленість у бойців, ну, в таких поняттях, як воєнне положення, особливий період, пользуються правоохоронителі і строять на цьому такий незаконний бізнес. Волонтери та правозахисники скаржаться, їм таки не вдалося вийти на контакт з військовим прокурором. Може, хоч у мене вийде? Телефоную з приватного номера. І тут почалося. Прокурор, який веде справу солдатів Демченка та Мартиненка, нічого не знає. Я нічого не можу вам сказати по цьому поводу, що це не мені дзвонити, хорошо? А підкажіть, кому обратитися? Я не можу вам сказати. Дізнавач, якого бійці звинувачують у вимаганні хабаря, теж нібито не при справі. Я за них нічого не знаю. А не підкажете, кому обратитися? Не знаю навіть. А от у Криворізькому гарнізоні пообіцяли проконтролювати хід справ Демченка та Мартиненка. Кримінальне провадження вказаної категорії знаходиться під моїм особистим контролем. Чи ведеться якийсь розгляд справи стосовно претензій бійців про здирництво і хабарництво з боку прокурора та дізнавача? Мені такі факти невідомі. Тож зараз бійці за підтримкою юристів чекають на судове засідання. Я уверен, как минимум квалификацию, статью можно будет изменить. Что касается их вынужденного или не, объективного или необъективного отсутствия после отпусков, здесь уже дело суда. Солдати ж не збираються уникати відповідальності за свої дії. Але шантаж та здирництво просто не спустять на гальмах. Треба посадити таких людей, тому що це не ми перші. Не ми последні. Я вважаю, це неправильно. Це якщо йти їм навстречу, то що буде далі, якщо йти цієї корупції навстречу. Тобто треба якось з нею боротися. І солдати, і юристи з волонтерами впевнені, доведення їхньої правоти стане чудовим прецедентом у боротьбі із корупцією в Україні. Чи завершиться зрада перемогою, дізнаємося лише після судових засідань.
Антон Мачула, Сергій Гончар, Євген Хисний. Новини 11 каналу.